У зоні АТО минулої доби загинув український військовий, один поранений. Зафіксовано 84 обстріли на Маріупольському напрямку. Найбільше обстрілів українських позицій під Широкиним. Українських бійців ворог обстрілював із мінометів, гранатометів та БМП. З артилерійських установок та градів противник вів вогонь по опорних пунктах українських морпіхів поблизу Водяного. У Мар'їнці наші позиції обстрілював ворожий снайпер. На Донецькому напрямку найгарячішою точкою була Авдіївка. Там російські найманці стріляли з усіх видів зброї, атакували терористи і на Луганщині. На Луганському напрямку найбільших ударів ворога зазнали захисники Новозванівки, яку російські найманці обстрілювали зі 120-мм мінометів, гранатометів та кулеметів. По позиціях в районі Кримського ворог гатив з мінометів калібру 82 мм, а під станицею Луганською застосував гранатомети та стрілецьку зброю. Враховуючи ситуацію, українські військові відкривали вогонь у відсіч.